У центрі Дніпра тріщить будинок. Стикнулися з проблемою жителі дому номер 4 по вулиці Святослава Хороброго. Ще наприкінці вересня їхній будинок пішов тріщинами – фасад, під'їзд і навіть всередині квартир. У причинах руйнації будинку розбиралася наша Лада Донець. В останні дні вересня по цьому будинку пішли тріщини. Жителі розповідають, збільшувались вони на очах, однак проблему на камеру не коментують. Взагалі цій будівлі, як і комунікаціям, більш ніж 100 років. І саме їхній вік став каталізатором для аварійності. Репнула стара труба, і вода пішла під будинок. За словами місцевих, представники водоканалу приїхали не зразу. Декілька днів у люці стояла вода, через це й почав просідати будинок. Проте УКП пояснюють, діяли за регламентом, проводили експертизу, шукали точне місце витоку, щоб не руйнувати земляне покриття навколо будинку. У зв'язку з тим, що виток був скритий, його на поверхні не було, було направлено в лабораторії. Лабораторним методом було визначено максимально звужене місце пошкодження, в якому було проведено земляні роботи щодо ліквідації пошкодження. На сьогодні, звітують у комунальному підприємстві, мережі в нормі. Витоків немає, як і загрози мешканцям. Представники водоканалу відновлять асфальт поблизу будинку та ліквідують наслідки земляних робіт. Наразі тріщини у статиці. На найбільші з них встановили маячки, щоб відслідковувати їхню динаміку. Обращение было в пятницу вечером на аварийную службу. Аварийная служба выехала, проверила все коммуникации, которые есть там. После чего в субботу нашими мастерами был выезд на место и установлены маяки. Маяки проверяются через каждые два дня. На данный момент, на сегодня могу сказать, что маяки стоят без движения. То есть трещины, те, которые произошли, они остановились. Сейчас движения нету никаких. Ліквідовувати наслідки, кажуть в екології, де зарано. Мають спочатку спостерігати за будинком місяць-два. Зараз, кажуть у службах, будинок не рухається. Лада Донець, Володимир Туркулець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».